покорить вершину, нужно сперва правильно проложить маршрут. Мой друг Хаял Аликперов поможет нам максимально верно составить карту свершений на неделю, которая началась. Впереди астрологический прогноз. Здравствуй, Хаял. Витай. Какой же будет эта неделя? Зараз вдалий час для рішучих дій. Адже домогтися максимальних результатів можна буде навіть при мінімальних зусиллях. Також розташування зірок цього тижня посилить інтуїцію більшості представників зодіакальних сузір'їв. Що стосується особистих стосунків, то тут дуже важливо бути чесними з близькими вам людьми, оскільки навіть дрібна фальш буде розкрита. Як легко потерять довір'я, і іноді не вистачає навіть тисячі слов «прости», щоб його вернути. Будемо пам'ятати об этом на цій неділі. Може бути, для овнів є приємні новини. Овни цього тижня займуться самоаналізом, розмірковуючи над пережитими подіями і над правильністю зроблених вчинків. Зірки попереджають, не варто надто зациклюватися на своїх помилках. Надмірна самокритика часто заважає нам рухатися вперед. Прийміть свої необачні вчинки як цінний досвід, адже не помиляється лише той, хто нічого не робить. Головне – извлечь правильний урок із того, що вже пройшло, і можна рухатися далі. Які совети дають зірки тільцям на цій неділі? Тельці в цей період зможуть повною мірою проявити свої лідерські здібності у професійній сфері. Можливо, вам доручать очолити важливий проєкт або призначать на важливу відповідальну посаду. У будь-якому випадку не варто губитися і панікувати. Ви обов'язково з усім впораєтеся, адже у вас є для цього всі дані. Саме время розправити паруса і ловити попутний вітер. А що сулять зірки близнецям? Близнюків на цьому тижні буде супроводжувати удача, навіть у тих справах, які ви заздалегідь вважали провальними. У цей період перед вами можуть відкритися потрібні двері. Головне – вчасно постукати в них. Будьте внимательні і не упустіть свій шанс. А що чекає на цій неділі раків? Ракам цього тижня слід бути дуже уважними. Зірки не рекомендують прислухатися до порад сторонніх людей. В особистому житті у самотніх раків очікуються позитивні зміни. Зараз на їх шляху може зустрітися людина, з якою надалі зав'яжуться серйозні стосунки. Будьте готові зустрітити свою судьбу. Які приємні новини. Аль, вам що зірки обіцяють? У цілому тиждень для левів буде багатим на позитивні події та приємні звістки. Що стосується кар'єри, то на цьому тижні не варто чекати великих звершень. У цей час зірки рекомендують трохи відволіктися від роботи і відпочити, адже накопичена втома не дозволяє підійти до справи творчо. А підтримати заряд бодрості поможе крепкий ароматний кофе. Все починається з Нескафе. Далі діви. На цьому тижні дівам варто бережливіше ставитися до фінансів, уникати непотрібних розтрат. Що стосується особистої сфери, то тут у сімейних представників цього знаку можливі конфлікти. Для підтримання гармонії і теплоти стосунків намагайтеся бути стриманішими. Повноцінне спілкування – залог здорових відносин. Не забувайте об этом. Віси ждуть предсказаний для себе. Терези цього тижня можуть зіткнутися з перешкодами на своєму шляху. Можливо, обставини складуться не так, як ви розраховуєте, що завадить завершити розпочаті справи. Але постарайтеся поставитися до цього як до додаткового стимулу. Не сходьте з дистанції на півдорозі. Як кажуть, доля любить упертих. Саме время проявити стойкість духу, но я уверена, що вам це удасться. А скорпіонам що зірки обіцяють? Скорпіонам цього тижня належить зробити складний вибір. Для того, щоб рухатися вперед, представникам цього знаку потрібно буде пожертвувати звичними їм речами. Але зірки нагадують, все, що не робиться, робиться на краще. Іноді приходиться чим-то пожертвувати, но не стоїть із-за цього розстраюватися, все лучше впереді. Стрільцям що зірки приготовили? Стрільцям цього тижня слід бути уважнішими у спілкуванні з оточуючими людьми. В складних ситуаціях зірки рекомендують сподіватися тільки на себе. Існує велика ймовірність, що деякі друзі відвернуться від вас у найбільш непідходящий момент. Да, іноді життя підбрасує нам і неприємні сюрпризи, але зато вони допомагають розібратися в собственному окруженні і зробити правильні виводи. Для козерогів що неділя готує? Козерогам цього тижня слід більше часу приділяти своїм близьким. Намагайтеся не змішувати сферу особистих взаємин і роботу. Це може призвести до конфліктів. Також представникам цього знаку варто звернути увагу на стан свого здоров'я. Їх травна система зараз найбільш вразлива. Тому потрібно стежити за своїм харчуванням і триматися подалі від стресів та конфліктів. Пожалуйста, слідіть за своїм здоров'ям, від його за деньги не купиш. Далі прогноз водолієм. Цей тиждень принесе водолієм заряд позитивних емоцій та гарного настрою. Їх чекають нові перспективні знайомства і приємні подорожі. А от у фінансовій сфері водоліям варто бути обережними. Зірки радять триматися подалі від сумнівних пропозицій та авантюр, щоб не потрапити в халепу.
Будьте внимательны и не спешите с принятием важных решений. И, наконец, що чекає риб? Риби на цьому тижні можуть відчути себе втомленими і морально виснаженими. А все тому, що відпочинок для них – предмет першої необхідності. І якщо можливості поїхати на курорт поки що немає, то варто подбати про те, як весело і з користю провести свої вихідні. Позитивні емоції допоможуть переключити увагу і набратися сил. Спасибо тебе, Хаял. Я уверена, що твої совети допоможуть нам оградити себе і своїх близьких від неприємностей і неудач. І все буде добре. Спасибо, что были у меня в гостях. Встретимся завтра.